Привіт, мене звати Ярослав, я масажист, мені 29 років. В першу чергу це спосіб розслабити людину або привести її тіло в тонус. Також, дивлячись, який масаж. Звичайно, є і класичні масажі, а є також психосоматичні. Це більше вплив на емоції, на переживання, які були з людиною в минулому, і вплив на за допомогою певних точок ти впливаєш на ті емоції і звільняєш всю цю негативну енергію, яка накопилася в людині. Більше про тіло. Я б сказав 80 на 30, що більше тіло. В принципі, нас ще на курсах, як я вчився масажу, нас просто навчили, що масажист – це, як кажуть, безполе существо. І мені, в принципі, все одно, яка б там не була клієнтка. Звичайно, є там суперсексуальні, це не впливає на масаж, який б він там не був. Просто це потрібно буде профі в своїй справі. Я думаю, ні, тим більше в мене є пару випадків таких, коли я хотів займатися антицелюлітним масажем. Перші там клієнти, я так наставив високу ціну і почав робити масаж, пару сеансів. І після одного сеансу мені людина каже, я піду вип'ю каву і там ще з'їм тістечко. А я такий стою весь мокрий і такий думаю, я ж час там, я робив так довго масаж, а вона мені таке говорить, після того я, в принципі, не роблю антицелюлітний масаж. І думаю, що масаж не замінить ні дієту, ні спорт. В деякій мірі може замінити, але все одно сучасна людина в будь-якому випадку повинна займатися своїм тілом. Колись читав одне інтерв'ю, що виходить, в першу чергу це спорт, дієта, і вже в останню чергу це масаж для того, щоб просто розігрівати м'язи, щоб давати тілу працювати, щоб воно було активне, а не в пасивному стані. Не можу, деякі люди кажуть, що я прям давлю в ті точки, там де саме больніше, іначе я знаю. Або кажуть, що в мене руки як голки отакі, і просто я давлю, наче голку десь там проштирку. Взагалі я не думаю, що є певні техніки, але я знаю, що жінкам більше подобається, наприклад, коли мнуть шию, коли мнуть плечі, коли поясницю розминають, їм більше це подобається. Я не сказав би, що це еротична якась техніка, просто деякі зони визивають реально. Взагалі, як я тільки почав бритись, це була лінь і те, що в мене тут шрам, і коли я кожен раз я бриюсь, там, і воно просто кров тече, шрам збривається, починає кров текти. І перші причини це було лінь, і я не розумів взагалі чоловіки, чому вони бриються кожен день, через день. По першу чергу це просто, це не стиль, я б сказав, це просто вона є і вона мені приносить якусь енергію і більш я впевнений, що нічого відчуваю себе з нею. Вегетаріанці не їдять м'ясо, вегани не їдять всі продукти тваринного походження, а також не носять шкір. Я не веган і не вегетаріанець, але я стараюсь їсти більше природних харчів. Звичайно, існує, це я навіть на собі побачив, тому що ще з перших масажів відчув вплив людей на своє біополе. І деколи, знаєш, приходить людина, вона не спіла зайти до тебе в кабінет, і тобі вже не хочеться їй робити масаж. А коли ти його зробив, вона навіть може цілий масаж мовчки лежати, нічого з тобою не говорити. І ти просто виходиш з масажу, і вже тобі нічого не хочеться, просто хочеться лягти. Просто з тебе всі соки, наче висмоктали. Звичайно, воно існує, і в кожної людини є вплив.
Остання моя цікава подорож, мабуть, була в 2018 році. Їздив в Європу майже без грошей. Це була подорож всередину себе. Я хотів знайти себе, тому що я закінчив курси масажу і не знав, як взагалі почати, щоб робити масаж, як знайти клієнтів. І, мабуть, це просто був той момент, коли я повинен був зрозуміти, хто я є і для чого взагалі я живу. Ну, така от моя подорож. Ставте лайки і підписуйтесь на канал 5 хвилин. Пафосно не можу. Можу почухати, можу зробити отак.